До 45-го року у нас була прекрасна русинська література. А в 45-му році та література щезла. Де тут і писателі? Появилася псевдоромантична література на Подкарпатті, починаючи от до Петра Скунця і кончаючи через Василя Вовчка і закінчуючи гуцульським поетом Василем Кухтом. Це все швидко псевдоромантизм. Там не є правди життя. Ці люди, їм було удобно стати інтелігентами, у яких би визнавала титульна нація, але які до народу не мають ніч. І швидко, знаєте, коли кажуть Петро Скунць, але Петро Скунць про Леніна писав поему. Петро Скунць писав, що як його мурашки по тілі, коли він стоїть коло мавзолея Леніна. Це то правда була в його життєві. Мені все хотілося раз зазвідати його, Петре. Це ви направду? Це там поет, який написав, Василь Густ, який написав поему, за котру достав найвищу премію там Вакарова, мені ся видить, за ленінський комсомол. Василю, це ти направду вірив своєму життєві то, за що ти писав? На безумно ні. Це був стиль, котрий визначила вам партія. І ви раді були прийняти той стиль, прийняти ті условия. Вам означили, це буде соціалістичний реалізм, фактично, це є псевдоромантизм. І ви, як псевдоромантики, які не знали життя, які детермінували то життя, які видумували, що то ви якусь Марічку, якогось Іванка в селі, які боролися за ленінські ідеали, ви їх там не виділи в селі, але ви швидко то принесли в літературу. І фактично ви самі собі поставили оцінку. Ви не знаєте життя. Ви не станете ніколи ні станенцем. Ви ніколи не станете, я не знаю, ви ніколи не станете Зориславом. Ви ніколи не станете Потушняком. Ви ніколи не станете Олександром Маркушем. Бо на місто правди життя ви показали один сфальшований образ. І от фактично в 45-му році щезла наша література. А де вона? Вона ся розвивала але на окраїнах. Позирайте, моментально воєводинські русини на теперішній час витворили прекрасну літературу. Це унікатне явлення. Коли маленький народ, котрий числить у Воєводині лише 25 тисяч людей, на теперішній час має поверх 120 писателів. Але яких писателів? Я не так давно читав твори от Звоніміра Павловича. Павлович, ми знаємо за Олександра Павловича. Але в Воєводині живе сучасний драматург, драматик Звонімір Павлович. Клітка за щасливих. Розумієте, це сучасна драма. Це абсолютно, ну якби говорити в жанровій характеристики, сюрреалізм в русинській літературі. Це вельми Михайла Ковача. Не так давно Михайло Ковач, 10 років тому, маленько, може, плюс-мінус рік, умер. Тепер не пам'ятав точно рік. Але Михайло Ковач – це шолохо у русинській літературі. Це візьмемо Наталію Канюх, яка їй низька на другий рік буде 70 років, яка зробила книжку «Дом, мур, ріка, мост». Це красна світова література. На другому боці, в еміграції русинська література живе низько там, де появилися форми. Словакія, ми маємо 30-40 писателів русинських. Польща, там теж возрождається русинська література. Але тут не дають спокою. Тому що власть, вона весь час старається русинів асимілувати. І фактично вона думає, що вона деколи той процес скончить. Нігде народ не можна побідити. Народ як був, він буде говорити свою бесіду, і зато буде говорити свою бесіду, щоби не асимілувати
вашому, для ваших планів, які ви собі задумали.